У цивільному житті фельдшер-акушер, у військовому – солдат Збройних сил України. Богдану Дударю лише 20, а він уже другий рік служить за контрактом у 8-му окремому полку спецпризначення. Хлопець розповідає, за цей час рівень підготовки військових зріс у рази. Рівень армії піднявся як по забезпеченню матеріальному, там, брати від форми і брати до навчання, як фізично, так і морально. Там, наприклад, зараз багато дуже інструкторів приїжджає іноземних, натовських, і нас багато навчають нових. Щось ми їх навчаємо, щось вони нас навчають. Зараз набагато цікавіше. Та цікаво не означає легко. Підготовка спецназівця вимагає відмінної фізичної та психологічної підготовки бійця, а ще витримки, наполегливості і головне бажання. Правила поведінки на полі бою, правила стрільби. Проводимо заняття по топографії, військово-медичній підготовці, захисту від зброї масового ураження. Це все бічна підготовка усім напрямкам, що може пригодитися військовослужбовці для якісного виконання завдань за призначенням. Щоб заохочувати тих, хто вирішив присвятити себе військовій справі, держава гарантує контрактникам гідні умови служби. Стабільна заробітна платня, найменша сума, яку отримують військовослужбовці, вона зараз складає 7 тисяч гривень. Це найменше. Далі це гарантована відпустка кожен рік, це безкоштовне лікування в військовому шпиталі. До речі, я скажу вам, що якість лікування в наших військових шпиталях, ну, я не побоюсь цього слова, наверное, найкраще, ніж в гражданських лікувальних закладах. Це безкоштовне харчування особового складу контрактників обідом, речове забезпечення. Окрім цього, військові контрактники можуть стати на квартирний облік, а також їм гарантовані так звані підйомні одразу після укладення контракту. 11 тисяч 24 гривні особам сержантського та старшинського складу. 12 тисяч гривень для сержантів і 13 тисяч 780 гривень – це для офіцерів. Не остання мотивація – престиж військової професії, переконують вже досвідчені спецпризначенці. Спецнази, там, хто знає, то фанат, то гроші не мають значення. Тому не да, щоб і авторитет і свій піднімати, і людей тренувати. У військових нового рівня є можливість і кадрового росту. Звісно, якщо ти зарекомендуєшся з хорошої сторони і будуть люди бачити, що ти щось можеш дати від себе для армії, там навчити людей, то, звісно, кар'єрний ріст в цьому є. Лише вмотивовані люди, які готові добровільно виконувати свій військовий обов'язок, можуть стати надійним захистом української нації. Світова практика доводить, формування контрактної армії може відновити боєздатність держави, яку руйнували роками. Саме тому на Донбасі загинули тисячі відважних українців. Дуже було очевидно, і опит вже підказує, що одне тільки бажання захистити державу не завжди приводило до успіху, тому що були дуже слабо навчені люди. Цей гіркий і водночас кривавий досвід активізував людей поповнити ряди контрактників. Лише з початку 2016 року вдалося оформити на службу у військові частини області близько 400 чоловік, кажуть в обласному військкоматі. А ще комплектація контрактного війська дозволить зменшити кількість призовників наступної хвилі мобілізації, якщо така буде. У нас вже відібрано 548 чоловік, оформлено справ 448, укладено контрактів 351 чоловік. Якщо ж для початку хочете перевірити свої можливості, можете укласти контракт на 6 місяців. Щоправда, це дозволено лише демобілізованим бійцям. Загалом, як зазначають у 8-му полку, кількість охочих присвятити себе захисту України з початку року зросла майже вдвічі. Приходьте до нас в частину, або приходьте до військового комісаріату, там вся необхідна інформація мається. Якщо ви підходите по всім критеріям, як то кажуть, ласкаво просимо до нас. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.